Роман Володимира Даниленка «Ніч із профілем жінки» розповідає історію хлопця, який за сюжетом пережив стан клінічної смерті, після чого той сильно змінився. Підліток взявся читати релігійно-філософські твори, займатися духовними практиками і взагалі вирішив стати месією. А змінювати світ на краще почав з оточуючих, у яких були певні проблеми з мораллю. На думку автора, саме таких людей, так званих нових лідерів, суспільство дуже бракує. Люди чекають появу нових лідерів. Ну, рівень, якщо брати українське суспільство, воно рівень його досить непоганий, вважаю, цікавий. Якщо брати пострадянські інші країни, то українське суспільство якраз динамічне, мобільне, інтелектуальне, але лідерів у нас не вистачає. І не тільки в нас, не вистачає їх в Європі, не вистачає в Америці, тому що ми бачили, що Трамп був, прийшов на хвилі. Тобто така проблема є у всьому світі. За жанром твір є сумішю детективу та містики, яка грає не останню роль у творчості письменника. Писати про дивні потойбічні речі йому дуже цікаво, бо ті цілком звичні, каже Даниленко. Адже ці мотиви він успадкував на генетичному рівні. Просто в мене баба була дуже містична, і я виховувався в такій сім'ї, і для мене це все звичний, цей світогляд містичний, тому мені легко писати містику. Це контакт з іншим світом, це світами, яких ми не бачимо. Це відчуття присутності померлих людей, відчуття того, що наш реалістичний світ не єдиний і є ще інші світи. Та окрім містики, письменник також має як реалістичні, так і сатиричні твори, навіть любовні романи є. Проте всі тексти поєднує український часопростір з близькими нам героями. 10-й ювілейний твір «Ніч із профілем жінки» Даниленко написав ще в березні минулого року. Але на полиці книжкових крамниць книжка потрапила в січні 2021-го. Її наклад – 3000 примірників, а обсяг видання менше від класичного для романів, причому навмисно. Тому що багато людина інформаційного суспільства не читає, вона звикла читати все з екрана і пробігати по діагоналі, тому довгі такі розбухи писати не можна. Найкраще писати такий компактний роман десь на 200, на 250, 270 сторінок. Катерина Боєва, Станіслав Пивонос, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.